Одна ракета поцілила по електропідстанції, інша прилетіла у житловий квартал. Поранені двоє людей. Такі наслідки вранішнього удару по Львову. Після атаки по енергетичному об'єкту здійнялася пожежа. Вогонь охопив площу 150 квадратних метрів. Близько 30 рятувальників впродовж 2 годин намагалися приборкати полум'я. Підстанція повністю знищена. Офісні приміщення, які живилися від неї, зараз отримують електроенергію від генераторів. Також руйнувань зазнали зо 30 будинків. Вибуховою хвилею повибувало вікна. Понівечена будівля центру зайнятості інституту школи та ліцею. Ну що летіло? Каміння летіло по машинах, стекла з того. Був вибух. Коли в мене почали скла летіти, і все. Вон пані Стефа, вона тут двірничка, вона каже, що вона побачила. Вона каже, що от три ракети тут летіло і пішли туди. З нами на зв'язку Ігор Туз, очільник департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Добрий вечір, пане Ігорю. Я думаю, вечір буде краще, ніж ранок. Ну так, це побажання. На жаль, ранок не був таким добрим. Нехай вечір буде спокійним. Які наслідки атаки? Руйнування, потерпілі? Який район міста постраждав? Це перше питання, яке маю. На Львівщину зранку увірвалося непрохані гості. Я маю на увазі ці ворожі ракети, що вже всі сьогодні весь день про них ми розказуємо і знаємо, і усуваємо ці наслідки, від яких ми сьогодні потерпаємо. Зранку отримали ракетний удар по одному з об'єктів, ми вже говорили, на об'єкті виникла пожежа, вона була швидко локалізована, ліквідована. Постраждали ці будинки, що було попередньо вами проговорено, їх є близько 30, зокрема ці школи і дитячі заклади. Зранку відпрацювали, відповідно, міська комісія техногенно-екологічної безпеки на надзвичайних ситуацій. Визначені завдання відповідним службам життєзабезпечення, всі відпрацювали досить непогано. Це, на жаль, не перший удар по місту Львову. На даний час інформації про потреби у відселенні людей немає. Про потерпілі транспортні засоби ми також інформували. Є на 2 вулицях машини, які потерпіли. І додатково ми отримали інформацію ще після обіду, що паралельно ще в Сокільницькій територіальній громаді на вулиці Героїв Прут внаслідок падіння ракети також є вирва. Від неї вибуховою хвилею пошкоджено близько 90 вікон, але недобудовано в 5-поверховому будинку. І 15, відповідно, гаражних, яких ролетних воріт, це вже в житловому 5-поверховому будинку. Дякувати Богу, звичайно, як ми інформували попередньо, жертв немає. Є 3 потерпілих людей, які зверталися до медиків за допомогою. Ну, вони не госпіталізовані, допомога була надана на місці. Проводяться на даний час комісійне обстеження, це є загальновідома практика. Виїхав безпосередньо і запрацював з обіда, відповідно, ЦНАП для реєстрації потерпілих виїзний. На даний час інформація вся уточнюється, збирається, тобто є перелік потерпілих осіб. І як попередня практика у нас є, що після закінчення обстежень, відповідно, будуть виділятися певні кошти для того, щоб люди мали можливість вирішити свої питання, тобто десь приводити до порядку ці вікна, які внаслідок вибухової хвили вибиті двері. Якщо, звичайно, буде доведено, що потребують певні несучі конструкції якихось додаткових вкладень, це питання буде обговорено відповідно на комісіях і буде вирішено питання щодо фінансування цих проблемних питань. Робота ведеться, вона постійно уточнюється, служби всі працюють злагоджено. Пане Ігорі, я розумію, що, ну, напевно, там політична аналітика, ну, точно не те, для чого ви включилися, але запитаю. От наскільки ми зараз бачили на відео, ми зараз бачили фактично так званий спальний район. Тобто, виходить, що ворог знову вдарив по житловому масиву. Якою, на ваш погляд, могла бути, ну, взагалі, мета такої атаки?
Можна фантазувати, що в голові хворі ворога, ми не знаємо. Ну, мабуть, намагаються залякати, намагаються довести перевагу в повітрі, намагаються говорити, що в них ще є ракети, які вони можуть час від часу завдавати шкоди людям. Це безглуздо, це, вибачте, дурня. От, ми всі готові до цього спільними зусиллями, ми все рівно крок за кроком рухаємося до своєї мети. Ми всі свою мету знаємо. Угу. А, пане Ігорю, скажіть, ну от якраз про готовність, я би хотів запитати. А, так, по Львову ви абсолютно справедливо зазначили, що не в перший раз політає, але, ну, наприклад, якщо порівнювати з Харковом, то по Львову відносно не так часто, так? Наскільки готові люди до тривог, наскільки вони, ну, скажімо так, дисципліновані, і чи вистачає на всіх укриттів? Укриттів на всіх вистачає і по місту Львову, і по області. Люди до питань тривоги і укриття в захисних спорудах відносяться по-різному і в різні часи, в різні періоди. Якщо спочатку військового вторгнення це було більш, ну, скажімо так, як така, як необхідність, і всі це розуміли, що потрібно укриватися в захисних спорудах, потім пішло певне розслаблення, певне, скажімо так, люди почали менш звертати увагу на ці укриття. Ну, коли вже безпосередньо, як ви говорите, менше, але були прямі попадання в житлові будинки у Львові, знову ж таки, люди і своїми силами, влада своїми силами приводять до певної готовності захисні споруди, і люди, звичайно, вже мають багато інформації, що з мобільними додатками, вони отримують інформацію про рух відповідних ракет, і коли дійсно є небезпека, коли вже інформація приходить, що ракети в повітрі, все-таки люди зараз користуються захисними спорудами і укриваються. Богу дякувати, абсолютно. А ще скажіть, будь ласка, як я вже казав у підводці, і, ну, це у відкритих джерелах є, про те, що було завдано удару чи пошкоджено енергетичні об'єкти, зараз частина міста, частина району без електрики. Як довго знадобиться, скільки часу для того, щоб відновити роботу мереж? За даними Обленерго, дані роботи будуть завершені до очікуваний час до 20-ї години. Я думаю, що деякі будинки будуть підключені швидше. Я таку інформацію маю по на трьох вулицях 4 будинки. Всі інші питання відключення, скоріше всього, коли ведуться аварійні роботи, відновлення, тобто відключаються певні вулиці для того, щоб привести в порядок оцю систему, яку ми маємо на сьогодні. Пане Ігорю, дуже вам дякую за ваш час і за цю розмову. Це Ігор Туз, очільник Департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Дякую вам і нехай якомога швидше вдасться полагодити все, що зламали наші вороги. Дякую вам. На все добре.